Моє вітання. В ефірі юридична програма «Лінія захисту». В полі зору випуску – захист прав військовослужбовців. Деталі у анонсі. Захист прав військовослужбовців. Міністр оборони пообіцяв спецпризначенцям підвищити зарплату, побудувати житло, збільшити фінансування сил спецоперацій та подякував за мужність і героїзм. Що гарантує держава військовим? Злочинна недбалість. Хто захистить учасника АТО? Бійця 93-ї бригади Ігоря Іванченка. Рік сплинув у боротьбі за статус учасника бойових дій, у пошуках ордену, зниклих документів та звільнення зі служби. Військового підтримали правозахисники. Головне завдання військовослужбовців – захищати Україну. А основне завдання держави – створити їм належні умови та забезпечити усім необхідним, наголосив міністр оборони України Степан Полторак під час робочого візиту на Кіровоградщину. Міністр оборони відвідав військову частину 3-го окремого полку спецпризначення, військовослужбовці якого тепер входять до сил спеціальних операцій. Генерал армії Степан Полторак вручив бійцям державні та відомчі нагороди, анонсував підвищення зарплат спецпризначенцям, завершення будівництва багатоквартирного будинку для військовослужбовців, початок проєктування військового містечка у Кропивницькому. Справи анонсовані добрі, отже держава прагне підтримувати військовослужбовців, українську армію та її боєздатність. Бажаю здоров'я, товариші розвідники! Міністр оборони відзначив важливу роль спецпризначенців в обороноздатності України, які найпершими стали на захист держави на сході України, що дало змогу іншим родам військ підготуватися до оборони. Українці помінялися. Ми стали іншими. Ми любимо свою країну. Ми втрачаємо саме дороге, що в нас є, здоров'я і життя. Але я думаю, що навіть пан Путін зрозумів, що йому нема чого робити в Україні. І все це завдяки вашій мужності і героїзму. Знаєте, на жаль, багато військових залишились на полі бою. 43 військовослужбовця вашого полку залишили своє життя в Донецькій та Луганській області. І я пропоную саме зараз пригадати кожного із них і віддати їм шану і повагу. Після вітального слова міністра військові вшанували пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання. Слава Україні! За 2,5 роки ведення бойових дій нам багато що вдалося. Ми отримали досвід. Ми почали вчитися, розуміти, планувати, готуватися зовсім по-іншому. Час йде, і нам рухатися треба вперед. Було прийнято рішення щодо створення сил спеціальних операцій. Ми маємо вже в цьому році набути бойових спроможностей. Міністр оборони України генерал армії Степан Полторак вручив бійцям 3-го окремого полку спецпризначення державні та відомчі нагороди. Зокрема, 2 військовослужбовців нагородили державними нагородами орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня та орденом за мужність 3-го ступеня. Також вручили 19 нагород від міністра оборони України, нагрудні знаки за військову доблесть, нагороди знак пошани та за зразкову службу. Бійцям вручили 5 наручних годинників та 3 сертифікати на грошову винагороду по 10 тисяч гривень. Також 2 військовослужбовців нагородили іменною зброєю, а 2 старшим лейтенантам присвоїли звання капітанів.
Я хотів би сьогодні вам всім сказати велике спасибі за вашу мужність і героїзм, за вашу самовідданість і патріотизм. І побажати вам міцного здоров'я, щоб кількість вихідів на бойові завдання завжди співпадав з кількістю повернень. Міністр оборони ознайомився з умовами перебування особового складу, повідомив про збільшення у 5 разів фінансування військових частин Сил спеціальних операцій. Степан Полторак анонсував підвищення грошового утримання для Сил спеціальних операцій. Таке завдання президент поставив перед міністром. Переконаний, що до Дня Збройних Сил України таке рішення уряду буде прийняте і доручення президента буде виконане, зазначив міністр оборони під час свого візиту в Кропивницький. Я прийняв рішення щодо фінансування військових частин Сил спеціальних операцій, збільшити фінансування їх на оснащення в 5 разів. А те, що я казав щодо доручення президента України по підготовці проєкту постанови Кабінету міністрів по збільшення оплати підрозділу Сил спеціальних операцій, так, таке доручення є, і я думаю, що до кінця місяця це рішення уряд прийме, тому що ви розумієте, що не може поутримати однаково військовослужбовець, який служить на складі, і військовослужбовець, який кожного дня виконує бойові завдання. Тут має бути процентне відношення, виходячи із ризиками для життя і з складності виконання бойових завдань. Саме за складність, і я думаю, що уряд прийме таке рішення щодо підвищення їм грошового утримання. Під час візиту міністра оборони України Степана Полторака минулого тижня стало відомо, що Міноборони закупить 15 квартир для військових. Міністр оборони оглянув будівництво житлового будинку на 70 квартир для військових. Завершити будівництво мають до кінця року. Отже, до кінця року військовослужбовці Кропивницького гарнізону отримають 85 квартир. До того ж, в обласному центрі стартує пілотний проєкт будівництва військового містечка. Поки що відбуватиметься його проєктування. Таке право область отримала після візиту міністра оборони України Степана Полторака. Зараз я планую подивитися ділянки, де, можливо, буде побудоване котеджне містечко для всіх військових Кропивницького гарнізону. Я дуже хотів би, що саме такий експеримент по побудові котеджного містечка для вновь створених військових частин і для взагалі для майбутніх збройних сил, для майбутніх військових частин цей експеримент побудови почався з Кропивницького. Ми отримуємо повну підтримку державних органів виконавчої влади на місцях, голову державної обласної адміністрації. Є порозуміння, і я думаю, що разом ми це питання вирішимо. Крім того, я поставив завдання Головному квартирно-експлуатаційному управлінню, щоб до кінця цього року завершило будівництво будинку для офіцерів на 70 квартир, а також закупили ще 15 квартир. Тобто я планую, щоб до кінця цього року гарнізон Кропивницького отримав 85 квартир. Але я думаю, що це дуже мало. І саме можливість будівництва військового котеджу для сімей і для контрактників буде гарним прикладом для інших частин, інших областей, як треба вирішити проблему забезпечення житла військових. Впродовж кількох тижнів Кіровоградщина отримає 7 мільйонів гривень з державного бюджету на завершення будівництва багатоквартирного будинку для військовослужбовців по вулиці Попова у Кропивницькому. Про це під час наради в облдержадміністрації повідомив очільник області Сергій Кузьменко. Міністр оборони поставив це чітке завдання, щоб впродовж 2 тижнів було здійснено фінансування необхідної суми. Про розрахунках фінансистів це близько 7 мільйонів гривень, і щоб до кінця поточного року військовослужбовці, які стоять на черзі в Кіровоградському гарнізоні, отримали свої довгоочікувані квартири. Ми разом із фахівцями, разом із військовими, разом з міністрами ще раз відвідали ймовірну ділянку для будівництва військового містечка. Прийнято рішення про те, що ми починаємо виготовляти проєктно-кошторисну документацію. Кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації
виділи міська рада міста Кропивницького, а також я переконаний в тому, що депутати обласної ради також підтримають і також виділять кошти. І таким чином ми в зимовий період зможемо власне, провести проєктування даного містечка, провести більш детальні розрахунки для того, щоб дати кінцеві пропозиції Міністерству оборони для прийняття рішення про фінансування з державного бюджету такого проєкту. Переконався в тому, що це абсолютно перспективна ділянка місцевості. Ми разом з головою обласної державної адміністрації пройшли, подивилися. Ми зараз підготуємо проєктно-кошторисну документацію, подивимося наші можливості, і після цього буде прийнято кінцеве рішення щодо будівництва військового містечка. Кіровоградці воюють дуже добре, вони виконують всі завдання, які перед ними ставить керівництво держави, керівництво Збройних сил. І я хотів би сказати, що там, де є військові з Кіровограда, там є мужність, героїзм і патріотизм. Злочинна недбалість. Хто захистить учасника АТО? Бійця 93-ї бригади Ігоря Іванченка. Рік сплинув у боротьбі за статус учасника бойових дій, у пошуках ордену, зниклих документів та звільнення зі служби. Військового підтримали правозахисники. Без ордена, без статусу учасника бойових дій, без засобів до існування і з купою проблем. Резонансна справа учасника АТО Ігоря Іванченка залишається невирішеною, незважаючи на розголос та підтримку юристів. Бюрократична система наче спеціально знущається над людиною. Боєць стверджує, що нічим не завинив перед українською армією та народом, сумлінно виконував бойові завдання, нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Натомість розшукати особову справу, витребувати бодай які довідки він не може із серпня 2015-го. Повторні пакети документів зникають, відповідей нема, отримати статус УБД без документів він не може. Навіть заслужений орден йому не віддають. Без довідки про обставини контузії чоловік не може отримати виплати і за власний кошт лікується. Офіцер добровільно пішов в армію, воював у зоні АТО у 93-й бригаді, був командиром зенітно-ракетного взводу. Перебуває у підвішеному стані між небом і землею. Військова система робить вигляд, наче бійця не існує. Але Іванченко не зник. Він був на передовій, у реальних бойових діях і має право отримати статус УБД. Він боротиметься за справедливість, настільки вистачить сил. Військовий льотчик-винищувач, штурман вертольоту, офіцер Ігор Іванченко добровільно пішов в армію. Коли почалася війна на Сході, одразу звернувся у військкомат. Льотчики були непотрібні, тому перевчили на зенітника. Призвався у січні 2015 року і до серпня минулого року воював у зоні АТО у відомій 93-й бригаді. 3 серпня Ігор Іванович під час ворожого обстрілу отримав контузію. Відтоді і почалися його проблеми. Учасник АТО, кавалер ордену Богдана Хмельницького, щоправда, без нагороди, без статусу учасника бойових дій, без засобів до існування і з купою проблем зі здоров'ям, Ігор Іванченко тепер знає, що найстрашніше – це несправедливість і безпорадність. Півроку тому лінія захисту розповідала про поневіряння бійця. Ситуація мало змінилася з того часу. Тепер військовий вийшов із лікарні і розповів нам особисто свою історію боротьби за правду. Як за цей час змінилася ситуація? Чим можете похвалитися? Я, по-перше, хочу подякувати вашій передачі. От після цієї передачі в квітні цього року з'явилися ще кілька публікацій, такий інформаційний резонанс відбувся. От дуже багато було дзвінків до мене, дуже багато було відгуків, коментарів в інтернеті. От і справа нарешті зрушила з місця. От дуже приємно, що оперативно відреагував військовий комісаріат обласний, от куди я навіть не звертався, от але вони проводять моніторинг преси, от і самостійно от знайшли цю публікацію, знайшли мене. Я в той час лежав в госпіталі в Кіровоградському. От уточнили деяку інформацію, от і почали мені допомагати. Послали, відправили запит в військову частину, де я служив, і так далі. От, але на жаль, результатів конкретних поки немає. От військовий комісаріат уже надіслав третій запит.
От, і вже більше місяця пройшло з того часу. От, з моєї бригади або відповіді надаються, в яких суцільна фальсифікація, от, інформація не відповідає дійсності, у мене є документи, які це підтверджують, або відповіді взагалі немає. Де були, в яких гарячих точках? Значить, спочатку були в Водяному, це те Водяне, яке біля Донецька, зараз ще є ще одне Водяне є біля Маріуполя. От, потім Опитне під самим Донецьким аеропортом, всі його знають, з телебачення. І потім в Невельському, під селом Невельським на фермі, от де саме я і 3 серпня минулого року отримав контузію під час ворожого обстрілу. Якимось чином загубився орден Богдана Хмельницького 3 ступеня, яким Іванченка нагородив президент України за хоробрість і бойову звитягу як командира підрозділу на першій лінії оборони. Документів немає, статус не отриманий, а орден за заслуги є. Орден є. Да. До речі, я випадково дізнався про цей орден, ніхто мені не говорив, дізнався з інтернету. От є указ президента відповідний. От. Зараз командування, Міністерство оборони дає відповідь, що орден буде вручений у встановленому порядку. Військовому комісаріату, коли надає відповідь взагалі про орден, нічого не пише, тому що виходить якийсь нонсенс. Спочатку нагородили орденом, а зараз вже треба якось пояснювати, чому його не дають до цього часу. Як змінилася ситуація за цей час? На якому ви зараз етапі перебуваєте захисту цієї людини? Так, дійсно, я згадую цю резонансну ситуацію, яку ми висвітлювали у минулій програмі. На жаль, ситуація майже не змінилася. На даний час Ігор Іванович Іванченко так і не отримав статусу учасника бойових дій. Його документи так і не прийшли у військовий комісаріат, тобто немає особової справи із військової частини 93-ї бригади міста Дніпропетровська. Орден, який лежить у частині, за інформацією Міністерства оборони, яке надало таку офіційну інформацію, Ігор Іванович також не отримав. Нагадаю, що відповідно до указу він був нагороджений, номінований на орден за мужність 3-го ступеня імені Богдана Хмельницького. На даний час так само він орден цей не отримав. На жаль, час затягнувся у зв'язку із лікуванням, необхідністю лікування самого Ігоря Івановича. І зараз ми продовжуємо боротьбу у цьому напрямку. Розподіляємо зусилля разом із Центром вторинної правової допомоги. Йому наданий безкоштовний адвокат. Так само я займаюся цим питанням. І, звичайно ж, разом, спільними зусиллями, з телебаченням, з журналістами, із громадськими активістами, із юристами будемо намагатися вирішувати дане питання. Так само Ігор Іванович не отримав грошову допомогу за контузію, яка у нього була під час обстрілу у зоні АТО. Тому, як бачимо, проблем дуже багато. Він офіційно зараз є звільненим з військової служби, але по документах є величезні проблеми. Ігор Іванович звернувся до мене з 3 проблем. По-перше, він, хоча він був безпосередньо в АТО і брав безпосередню участь в АТО, до цього часу він не має статусу учасника бойових дій. Крім того, під час перебування в АТО він отримав мінно-вибухову травму і немає підтверджуючих документів, тобто повинна бути довідка відповідної форми, форма 5, про обставини отримання травми, поранення, контузії. Йому ця довідка не видана, тобто треба її отримати. І крім того, він указом президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3 ступеня. До цього часу йому орден не вручений. І також він належним чином не звільнений з армії. Тобто є наказ про звільнення, датований, я не пам'ятаю, вже число, березнем 16-го року, але цей наказ йому до цього часу не виданий. Тобто отаке коло проблем, і ми їх намагаємося вирішувати. Він надав ті документи, які в нього є. На жаль, документів недостатньо для того, щоб звернутися вже в суд із повноцінною заявою про захист його прав. Оскільки військова частина на його звернення не реагує, він неодноразово звертався до вищестоящих органів, це і штаб військово-оперативного командування.
схід, то там фактично від, отримав відмовки від Міністерства оборони, отримав відпису, такі формальні відписки, які не дають підстави, от, щоб повноцінно звернутися в суд. Тому ми повторно зробили, витребували ті документи, які нам потрібно. Я допускаю, що ці документи можуть бути нам і не надані. Тоді ми будемо безпосередньо звертатися в суд. Я не бачу іншого способу захистити його права, крім судового, оскільки ті посадові особи Міністерства оборони, оперативного командування, які повинні це були робити і за статутом, і за своїми посадовими обов'язками, нічого не зробили протягом тривалого часу. Значить, єдиний спосіб – це судовий захист. Побратими Іванченка з 93-ї бригади вже давно мають посвідчення учасника бойових дій та користуються пільгами. Отже, ситуація мала б бути рівною для всіх. Натомість таємні зникнення документів стосуються лише одного бійця. Тактику глухої тиші обрало військове керівництво. Натомість реальних аргументів незабезпечення прав військовослужбовця немає. На той час, уже коли я отримав контузію, на цей час документи вже були подані на весь взвод в повному складі, включаючи мене. От. Всі хлопці з мого взводу отримали статус УБД, вже вони вдома, демобілізовані давно, всі статус отримали. Мої документи десь зникли. От. Командування стверджує, що я їх не подавав. Ну, це ж не серйозно, коли весь взвод подав, а командир ні, такого не буває. Ну, але ж якщо не подали, можна і повторно подати. Повторно подавав, повторно. Угу. Але я повторно подавав не тільки документи на УБД, а головне всі документи про моє лікування, про моє обстеження, де я знаходився кожного дня. От. Тому що з того моменту я вже з 3 серпня минулого року я вже не служив. От. Я був постійно по госпіталям, по лікарням, лікування, обстеження і так далі, десь близько 15 разів за рік. Так. От. І де ж повторні документи зникли? Кілька разів, коли ще здоров'я дозволяло, я їздив туди в період між госпіталями, я їздив в штаб бригади з усіма документами. Їх читати ніхто не хотів. От. Навіть ті, що я залишав, знову ж таки десь зникли. Мої рапорти, мої пояснення. Складно сказати, яка істинна причина ось таких дій командування 93-ї бригади стосовно конкретно Ігоря Івановича. Але мене як юриста і його як колишнього військовослужбовця це не повинно взагалі цікавити і бентежити. Яка є причина? Найголовніше те, що він має отримати всі пільги, всі документи, які передбачені законодавством України. На даний час є купа порушень його прав. Ці права мають бути відновлені. І особи, які так ганебно порушують його права, мають понести відповідальність. Тому що безкарність породжує беззаконня. В цьому ми переконуємося ще раз і ще раз. Я не розумію, чи це умисно робиться, чи це просто така недбалість досягла таких масштабів, що солдат, який, я маю на увазі не лише Іванченка, а й інших, який отримав поранення, який воював, який пролив кров за Україну, він виявляється абсолютно беззахисним перед бездушним цим чиновником, який сидить в теплі, в штабі чи навіть взагалі на мирній території України і пальцем не пошевели для того, щоб допомогти Іванченку. От стосовно учасника бойових статусу, набуття статусу учасника бойових дій. Там така є на звернення Іванченко, йому прийшла така відповідь, ну я б сказала, знущального характеру, що немає заяви про згоду на обробку персональних даних. Хоча Іванченко сказав, що він таку заяву давав, коли подавав заяву, тому що це, перебуваючи в АТО, такі заяви вони просто писали колективно. Ну, тобто в один день прийшли і там той підрозділ написали заяву. І була форма встановлена, і всі необхідні документи були подані, і заяви відповідної форми були подані. Але інші отримали, а йому не надали. Крім того, не визначений його статус. Він в одному з листів посилається на те, що є наказ про його звільнення з армії, але до цього часу цей наказ йому на руки не видали. І фактично він в підвішеному стані. Відсутність довідки про обставини контузії взагалі завела справу Іванченка у глухий кут. Він наполягає, що отримав контузію під час захисту батьківщини. Саме таке формулювання є підставою для отримання статусу інваліда війни та дає право на отримання одноразової допомоги у зв'язку із контузією. Не вистачає одного, всього-навсього одного документу. Це довідка про обставини контузії, тобто причинний зв'язок. Командування мені не видає довідку про обставини контузії. Буквально рік
як я вже комісований за наслідками контузії. Нарешті в березні тільки цього року з'явився такий офіційний наказ командира бригади про моє звільнення, аж в березні. Але до цього часу в мене знаходиться посвідчення діючого офіцера, на мені числиться автомат, пістолет. Хоча він давно на складі, звичайно, в мене нічого немає. Але я так звільнений наполовину. Наказ є, але на обліку у військкоматі я не стою і стати не можу. Відповідно, не можу влаштуватися на роботу, стати на облік в службу зайнятості, проходити лікування в госпіталі, хоча мені допомагали. Я навіть, користуватися пільгами належними. Користуватися пільгами, пройти МСЕК, встановити інвалідність, встановлять її чи ні, це питання ще. Але я не можу навіть пройти її, тому що направлення дати немає кому. Стосовно контузії, ситуація там найскладніша. Ми будемо намагатися довести цей факт, але з цим будуть, звичайно ж, найбільші проблеми. Найпростіша ситуація із статусом учасника бойових дій. Ми зайняли таку позицію, що будемо доводити разом з адвокатом цей факт участі в АТО і надалі отримання статусу у судовому порядку. Тому що 93-я бригада документів на отримання статусу до комісії не передала, не передає, не реагує на будь-які запити. Таким чином залишається лише судовий розгляд. Що ви радите, як йому діяти? На даний момент в судовому порядку, тому що він вже обращався, питатися вчасно, вижу, що вже безполезно, тому що він обращався. Ми маємо послідки того, що у нас якби перемир'я, а на самом деле війна. Вот и получается, обстрел вроде бы есть, а по документам его оформить не могут, потому что у нас перемирие. Вот мы имеем палку два конца, и то и результат всех этих непонятных действий. Совет один только, во-первых, с помощью журналистов, юристов, центров всевозможных, огласка. Первое – это огласка. А в дальнейшем с таким отношением я вижу, что кроме суда, судебное решение – только единственный выход на данный момент, потому что навстречу мы идти никто не хочет. Тепер у офіцера Іванченка є міцна правова підтримка військового юриста Антона Красова, а також адвокат Кіровоградського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги збирає відповідні документи і захищатиме права учасника АТО у суді. Перше завдання – довести участь бійця в АТО та отримати статус учасника бойових дій. Допомогти мені дуже важко, тому що проблема лежить чисто на даному етапі в юридичній площині. Унікальність моєї ситуації в тому, що у багатьох хлопців є проблеми, але у когось переважно одна. У того УБД не оформляють, у того щось із звільненням, у того щось із виплатами. А в мене унікальність ситуації в тому полягає, що в мене після служби, крім проблем, немає нічого, абсолютно нічого. Всі питання відкриті. Моє звільнення, оформлення контузії, пільги, і так далі. Тобто немає нічого абсолютно. Ні УБД, ні ордена. Тільки довідка про участь в АТО. Можуть позбавити з цього статусу, але не дати не можуть. Не можуть не присвоїти особі статус учасника бойових дій. Є склад злочину недбалість, як мінімум. Треба хоч один повчальний приклад, щоб притягнули чиновника, тому що це істотне порушення прав людини. Ми концентруємо наші зусилля, розподіляємо обов'язки для того, щоб Ігор Іванович нарешті отримав все те, що він має отримати по закону. Реальна війна, де гинуть люди, триває. За спокій та мирне небо ми маємо завдячувати нашим захисникам. Вони жертвують собою заради нас. Поважайте і підтримуйте військових повсякчас. Це була лінія захисту. Бережіть себе і Україну.